Начальник ДАІ проти мера. У Львові відбулося перше судове засідання за позовом керівника міської державтоінспекції Богдана Мицака до міського голови Андрія Садового. Він вимагає публічних вибачень від градоначальника і компенсації морального збитку за образу честі та гідності. Нагадаю, в одному з інтерв'ю Садовий заявив, що повернення Мицака на робоче місце після більш ніж річної відпустки і його претензії на посаду начальника обласного ДАІ – це, цитую, «ляпас і плювок в обличчя Євромайдану». Адже, за словами Садового, Мицак скомпрометував себе за час роботи в ДАІ. У відповідь той подав до суду. Адвокати даїшника докопалися до ще одного інтерв'ю і внесли доповнення до позовної заяви. Кажуть, виявили невтішне для мера висловлення щодо їхнього підзахисного під час телемосту. Слухання перенесли на 13 травня. Вимоги наші пов'язані з тим, що поширено було, на нашу думку, відомості, які не відповідають дійсності. Зокрема, про те, що Богдан Мицак переховувався 14 місяців від незрозумілої хвороби. Зокрема, про те, що Богдан Мицак скомпрометував себе за час роботи в ДАІ. Зокрема, про те, що Богдан Мицак нібито возив чемодани грошей за своє призначення на відповідну посаду. Позиція наша полягає в тому, що говорячи про те, що пан Богдан Мицак дискредитував себе на посадах в органах ДАІ, він висловлював оціночні судження, в нього були підстави висловлюватися в такий спосіб, оскільки дійсно дуже багато було публікацій. Це оціночне судження, яке не підлягає спростуванню.